чи зможуть українці купити слона? Давайте перевіримо. Чи стикались ви із шахраями в інтернеті? Так, на жаль, було. Я попав один раз на багато грошей. В інтернеті так, і також у телефонних розмовах. Замовляв одно, приїхало дуже в поганому стані. Прийшла смс-оповіщення про те, що він переслав кошти, з помилками, там, неправильна сума і так далі. Було у подруги. У нас є друзі, які створили гру. Там є безліч ігор, де можна себе так чисто імпрув. От хотіли би ви купити собі слона? Гра... Справжнього? От справжнього. Давайте. Да. Купуємо слона? Да, давайте. У нас є два слона. Один за 9, один за 6 в Одесі. Давайте слон за 6. Поїхали. Так, продавець нам пише. Слон вже готовий до відправки. Давайте зв'яжемося через месенджер і обговоримо доставку і оплату. Що ми будемо робити? Чи залишатимемось тут на OLX, чи підемо з ним у месенджер? Давайте, хай пише тут. Офіційно через OLX ми можемо потім доказати. О, пиши тут. Ну, хай пише тут. Давайте через месенджер, бо я тут рідко буваю, а там зручніше. Ні, все одно. Тут пишіть. Да. Поки ви думали, слона забронювали. Але якщо зараз домовимося, то слоник буде ваш. Йдемо у месенджер. Ану, давайте у месенджер. Та, слон майже як молодий, але одна невеличка подряпина. Боюся, що ви мене кинете. Давайте через OLX доставка. Ось лінк. І скинув якийсь лінк. Переходимо чи відмовляємось? І лінк не совпадає. Що? Чи завтра купимо слон? Супер, ми пройшли. Шахрай продавайло намагався видурити у вас передоплату та заманити на фальшивий сайт. Тому, як захиститися? Game.ema.com.ua. Заходь у гру та навчись протистояти шахраям.